Доброго вечора, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ток-шоу «Сцена». Актори на сцені. Вибачте, що я кажу «актори», присутній аудиторії. Великий Шекспір сказав: «Весь світ – театр, і люди в нім – актори». Просто кожен грає свою роль. В студії Анатолій Пундик, Володимир Гординський. Володю, представляй наших гостей, експертів, верніше, і тему сьогоднішньої розмови. Що ж, вітаю всіх. Сьогодні ми будемо говорити про акторів, які є в корупції. Да? Тобто, можливо, при владі, не при владі. Зараз з тим. Сьогодні про це ми будемо говорити з Сергієм Нагребецьким, це заступник прокурора області. Дядик Віталій, це начальник відділу боротьби з корупцією управління боротьби з організованою злочинністю обласного управління МВС Хмельницької області. Валерій Хома, це голова обласної громадської організації «Ні хабарництву». І Сергій Лемешко, начальник Хмельницького обласного управління антикорупційного бюро України. Ну, перш за все, я б, наверное, хотів би сказати, що якщо говорити в законодавчому полі, то корупція – це є окреме визначення цього, так? Але в суспільстві це, корупція і хабарництво – це одне й те саме. Тому ми сьогодні будемо говорити і про хабарників, і про корупціонерів. І в мене, мабуть, перше запитання – це заступнику прокурора області. Все ж таки, от, вже трошки більше року, да, як пройшла Революція Гідності, і багатьох цікавить, от в нас в області, хтось, колишніх керівників, там, начальників відділу управлінь районних, міських, був замішаний в корупції. Ну, про це говорили всі, да, що там той корупціонер, той хабарник і так далі. Когось, ну, проти когось порушена кримінальна справа, чи є вже судові вироки? Будь ласка. Питання з ваше конкретне. Я спробую дати конкретну відповідь. Результати протидії корупції хабарництва, звичайно, всіх без винку правоохоронних органів області є. До відома студії загалом торік направлено до суду 37 кримінальних проваджень такої категорії, з них більшість, майже 18, стосується саме хабарництва. Торік уже до суду скеровано 14 кримінальних проваджень такої категорії, і більша половина з них стосується також хабарництва. Те, що ми зараз називаємо незаконною, неправомірною вигодою. Вас цікавить конкретно керівники? Ну, якщо брати по-суб'єктно, торік, наприклад, спрямовано до суду за принципової позиції прокуратури області кримінальна справа щодо колишнього голови районної ради за ознаками статті 366 Кримінального кодексу, 364, яка зараз розглядається в суді. Будемо очікувати судового рішення. Районної ради чи обласної? Обласної ради. Можливо, я говорив. Тобто рішення суду ще немає, немає. Суд не розглянув цю справу. Якщо вас цікавить кінцеві судові рішення, ну, по такій категорії осіб, ну, навести приклад можу, що торік засуджено до 7 років, 4 років реального міри покарання голову районної державної адміністрації, це Летичівщина, засуджено керівника апарату районної ради. Ну і цьогоріч є вже реальна міра покарання щодо керівника міського відділу податкової міліції. Це також 5 років позбавлення волі. Це що стосується реальної міри покарання. Інші посадовці, ну, отримали, законом це не заборонено, і є така міра звільнення від покарання з застосуванням іспитового терміну. Оце загалом. Тобто, як в народі кажуть, умовний термін покарання, ну, як, так? Як ви там говорите? А чи багато таких справ взагалі, от дуже часто нам, як журналістам, доводиться стикатися з тим, що ми знаємо, викрили там того, того, да, там хабарника, корупціонера, неважливо, як ми будемо називати цю людину, а коли справа доходить до суду, то, ну, білий і пухнастий. Якщо говорити про статистику, таких рішень торік було винесено 2. Але це рішення вони не набрали законної сили. За принципової позиції процесуальних прокурорів в процесі були подані апеляційні скарги. І, ну, от, скажу відверто, завдяки позиції апеляційного суду ось одного переглянуто незаконний вирок суду першої інстанції і особу вже засуджено до певної міри покарання. Тобто ще один виправдальний вирок також переглядається зараз в судовому процесі.
інших таких рішень, які ви говорите, що вони були білі, пухнасті, ну я за принаймні за минулий рік і цей рік навести не можу. Скажіть, будь ласка, при розгляді оцих от справ, при розслідуванні оцих справ, чи відчувається якийсь політичний тиск сьогодні? Ну, повірте, особисто на мене жодного тиску не відчувається. Я думаю, на органи прокуратури, враховуючи на сьогоднішній день суспільні вимоги щодо протидії корупції, такого тиску і бути не може. Навпаки, відчувається тиск суспільства, ну, щодо посилення протидії корупції. Оце дійсно відчувається. І відчуваєш особисту відповідальність до, для того, щоб певною мірою відбулося зрушення до викорінення цього явища. Спасибі. Доброго вечора, студія. У мене запитання до заступника обласного прокурора. Ви, так, є корупція. Цього ніхто не заперечує. Я не буду говорити про складову там, відповідність законодавства, таке інше. Я буду говорити простішими речами. Корупція – це не тільки хабарництво. Корупція також є і в правоохоронних органах. Сьогодні, коли прокуратура має здійснювати, ну, в будь-якому випадку, так, нагляд процесуальний. Сьогодні прокуратура якимось чином втрутилася в те, що представники правоохоронних органів не розглядають провадження, які були відкриті, і закривають їх. Сьогодні по ядосі Василю Степановичу, зокрема, в Красилівському районному відділі міліції було закрито кримінальне провадження, кримінальне провадження 31 числа перед Новим роком. Абсолютно не було заявників, опитано навіть, зокрема, заявниками був люстраційний комітет, який я очолюю, обласний. Сьогодні правоохоронні органи зволікають в частині розгляду тих кримінальних проваджень, які вже відкриті, потім швидко вони закриваються. Сьогодні прокуратура, яка точно володіє ситуацією, напевно, не втручається, коли працівники правоохоронних органів здійснюють злочини. Сьогодні, коли очільник ДАІ Білогірського району збив на смерть молоду людину, сьогодні, скажіть, будь ласка, що прокуратура не знала, що він був на посаді призначений, коли він був звільнений керівництвом обласного УВД. Заднім числом, це не є корупція, коли сьогодні існує конфлікт інтересів, коли сьогодні проводяться тендерні процедури і безпосередньо є родинні зв'язки, коли є предмет злочину, так, є причина, є наслідок. Чому прокуратура не втручається? Сьогодні, коли є корупційна складова в діях очільників фінансової інспекції, коли було відкрито провадження, коли міський прокурор на зустрічі з громадськістю обіцяв всіляко цю справу розслідувати і говорив про те, що є інші факти. Сьогодні це провадження закрите. Скажіть, чи немає корупції в самій правоохоронній системі? І чому кримінальні провадження не розслідуються? Дякую, пані Наталі, за запитання. Воно настільки велике, я спробую послідовно дати відповідь на те, на що я не дам відповідь, будь ласка, ще раз нагадайте. Що стосується корупції в правоохоронній системі? Так? Ну, тут, мабуть, треба наводити конкретні факти. Так? Якщо ми говоримо про охоронну систему, всі розуміють під цим, це органи внутрішніх справ, це СБУ, це податкова служба, ну, і інші правоохоронці, які безпосередньо в полі зору. Ось торік, наприклад, 8 правоохоронців, зокрема працівників органів внутрішніх справ, так? Вони притягнуті до кримінальної відповідальності. Ці факти всі вони є доведені до суду. В суді вони окремі вже з них розглянуті. От працівник міліції вже наводив факт вже притягнутий до реальної міри покарання. Тобто ми не заперечуємо, що ті факти є. Але ми з ними, за кожним фактом звернення безпосередньо людей, чи якщо, наприклад, якась інформація потребує перевірки слідчим шляхом, ми проводимо необхідні перевірки. Що стосується фактів закриття кримінальних проваджень, ну, знаєте, що Україна – це правова держава, ми повинні діяти всі в межах тих норм, які на сьогоднішній день існують. На сьогоднішній день прийнятий і визнаний, скажімо так, позитивними норми Кримінально-процесуального кодексу. Там визначено, що слідчий приймає рішення про закриття кримінальної справи, яке може бути оскаржене заявником, заінтересованою особою, потерпілим, також перевіряється законність цього рішення прокурора. Якщо у вас є конкретні факти, що рішення про закриття кримінального провадження прийнято незаконно, да, і в кримінальній справі є докази, що воно повинно бути спрямоване до суду, давайте будемо говорити конкретно.
Давайте ці дані, ми будемо їх Дякую, обов'язково. Порушено норми кримінально-процесуального кодексу. Елементарні норми. Не можна так говорити. Порушено норми кримінально-процесуального кодексу. Ми, як практики, розуміємо це просто. Якщо є докази вини певної особи, ми її справу формуємо підозру, направляємо до суду. Заявника не потрібно пояснення відбирати? Ні, звичайно, що потрібно. Тобто ми говоримо, якщо ви маєте претензії по конкретній кримінальній справі, повірте мені, я не можу тримати в голові. Ставки та теплокомуненерго. Ядуха Василь Степанович. Я вам говорю, що якщо є кримінальна справа, ви говорите, що по ній прийнято кінцеве рішення, тобто закрите кримінальне провадження, у вас є всі підстави його оскаржити. На сьогоднішній день процесуальні повноваження є у заступника, в прокуратурі в області, є процесуальні повноваження скасувати це рішення. Якщо у вас є такі факти, я готовий вас прийняти і за цих фактів прийняти, зважаючи ваші доводи, обґрунтоване законне рішення. Товариство, давайте ми перейдемо зараз до конкретних фактів. Трішки дамо перепочити представнику прокуратури. Поговоримо зараз про конкретний факт організованої злочинної групи, як на мене. Будь ласка, розкажіть свою історію. Смотрите, ситуація була яка. Красіов, 2 роки назад. Я їхав з отцом в Красіов, получається, до тітки. Неважно, зачем, я зараз розкажу історію. Такий Поліщук, Красіовська міліція, получається, Поліщук. Ситуація яка була? Он нас встретив, проверив документи. Ми поїхали далі. Другий раз перестретив, проверив документи. Ми далі поїхали. Представила Красіов, група перехват. 3 машини. Ми з отцом, нас витягують з машини, в нас наручники, б'ють на землі 40 минут. Всі таксисти становляться, вони їх відправляють. Нас взяли в кольцо і починали їх збивати. Тобто фотографії, все повністю є. Завезли нас в міліцію, в Красівов. Начали в ізоляторі 2 дні бить. Тобто є побої, є ребра поломані, нос поломані, везде все. Тобто через 2 дні нас забирають в обласну лікарню. Ми лежимо цілий місяць в лікарні. Є побої, є все. Ми возбуждаємо справу проти, виходить, міліції. Как бы. Подаємо прокуратуру скаргу. І це все йде на тормозах. Тобто ми просто упали самі. Сами поломали ребра, сами поломали нос и сами все остальное. То есть это нормально? 2 раза закрывалось дело. Против прокуратура закрывала дело против милиции. Против побиття. Что стосується, что 2 роки десь назад відбулося протиправні, як ви вважаєте, дії працівників міліції щодо вас, які виявилися в тому, що вони застосували вас насильство, так? Да. Ви показали там фотографії побої, так? Це було предметом розгляду ваші скарги були предметом розгляду в прокурорських інстанцій? Откази, везде откази. Ви зверталися, пройшли інстанції до обласної прокуратури? Да, везде откази, повністю відписки, обласна лікарня, то есть, снимки є, що сотрясення мозга були, ребра поломані, носи поломані, то есть, без разницы. Розумієте, в чому питання? Я хочу для чого розмежувати, щоб студія зрозуміла питання, ми обсуждаємо, досліджуємо тут питання корупції. Да? Це питання, воно вузьке стосується проблеми, яке стосується вашої, застосоване щодо вас насильство. Якщо воно є конкретне, я готовий вас прийняти на особистому прийомі, значить, і це питання розглянути, можливо, з вами в безпосередньому діалозі постаратися вирішити цю проблему. Я прізвище Хабаль Михайло. Значить, я хотів би звернути увагу студії на те, що ви, як заступник прокурора, є, можна сказати так, що майже професійно непридатним. Оскільки ви до сьогоднішнього дня в студії з 20 листопада 2012 року такого поняття, як кримінальні справи, взагалі не існує. Тобто ви свідомо вводите в оману народ, є кримінальні провадження, і вони називаються в досудовому слідстві. Тобто ви тільки що 3 рази повторили те про кримінальні справи. Значить, такого поняття кримінальні справи немає. Це перше. Друге, значить, сама корупційна організація – це є прокуратура Хмельницької області. Чому? Тому що 2 моменти я зверну увагу. Саме перший момент – це згідно 214 статті, прокурори всі знають, якщо потрібно, я прийшов з КПК, значить, прокурор зобов'язаний внести відомості в реєстр, в єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто в КПК так і написано, зобов'язаний. Він не має права це робити, він зобов'язаний. У нас прокуратура, навіть якщо зверху чорним по білому написано, що це заява про вчинення кримінального правопорушення, розглядує це звернення місяць, а потім через місяць каже, ми вас відфутболили, дає відписку.
Це перше. Це саме чому я кажу про те, що ви професійно непридатна організація, якщо вас треба, мабуть, що всіх при цей. І друге, я хотів би звернути увагу на інше. Серед прокурорів, пане заступник, скажіть, скільки кримінальних проваджень порушено на працівників вашої прокуратури? Якщо стосується питання працівників прокуратури Хмельницької області, то 2014 рік і цей рік жодного. Жодного, так? Тобто всі ті, а я вам зараз назву кримінальне провадження, яке закінчується на останній цифрі 024. Значить, воно стосується працівника прокуратури Хмельницької області, якого за доблесть, славу і почесті перевели в Теофіполь. Називається він Мусіюк. Безперечно, ви зараз почнете казати, що я розкрив там якусь банківську таємницю, чи типу досудового розслідування. Ну, такого не буде, і ви навіть в цьому не зможете мене звинуватити, тому що ви вже шостий раз це дане кримінальне провадження закрили. Значить, ваш працівник я чітко назвав Мусіюк. Тобто ви, знову ж таки, свідомо вводите в оману людей. Значить, стосовно двох працівників прокуратури, це Галус, є такий майор у вас, ви закрили кримінальне провадження через суд, незважаючи на 11 нерозглянутих скарг. Тобто, на сьогоднішній день в Хмельницькому міськрайонному суді розглядується, я ще раз зверну увагу, що скарги подані 8 січня 2014 року, якщо я не помиляюсь, на сьогодні 2015 рік. А згідно 306 статті КПК, пункт 2, скарги повинні розглядатися на протязі 3 діб. Тобто, там написано чітко 72 години. І тому я би на сьогоднішній день говорив, що вашу професійну придатність всіх працівників прокуратури треба замінити таким чином, що всіх звільнити і потім одного з чоловік 30 чи 40 взяти назад. Говорити про те, що прокурори у нас святі, про корупцію щось там розслідують, там, ну це взагалі неможливо. Чому? Я вам ще раз кажу, ваша організація професійно непридатна. Рівно, як і ваші працівники. Дякую, ми вас почули. Не потрібно повторювати одне і те саме. По-перше, вам є що відповісти? Я коротко скажу. У нас дійсно свобода думки. Кожен вільний висловлювати свої думки, враження. Я просто хочу довести до відома студії, що кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що якщо оголошується підозра, тоді встановлено, що це злочин скоєно конкретною особою. Якщо підозра не оголошувалась, то кримінальна справа розслідується. Угу. Дякую. Мені приємно, що сьогодні на ток-шоу «Сцена» присутні відомі актори нашого театру. Ті, хто буває в театрі, знають. Це Лариса Курманова і Раїса Бортнічук. Я бачив, як ви якось так назвали одне прізвище, ви такий оживляжик у вас був. В чому справа? Добрий вечір. Вибачте, розмовляю російською. Дело в тому, що ми в прокуратуру во время борьбы с нашим предыдущим руководством, последствия чего есть вот то, что, например, мы сидим одеты, этот холод, потому что театр разворован, эти отписки, которые мы в течение 3 лет получали, что мне пишут ответ, и Одинець підписує, що в театрі знайдено 2 мільйони 400 з чим-то то грошей недостачу, плюс 388 тисяч, а взагалі все хорошо. Понимаете? В цілому все хорошо, але 3 мільйонів держави гроші кудись пішли. Обращаємося, і писали, і підходили, і в самооборону, і в прокуратуру і в Верховцю, як це, Генеральну прокуратуру, і всю прокуратуру. У нас стільки відписок, розумієте, у нас папки відписок за 2 роки. Це може бути п'єса. І там. П'єса. І поэтому фамілія Галус для нас, прокурора, якщо його мама, очеретна Світлана Степановна, працювала в нас комерційним директором, і вона, коли приходив хтось з міліції чи з ОБЕЗа, ОБОБа, Боже, скільки в нас взяли показань, скільки підписів, люди добрі, ви розумієте, і після цього вірять, скільки судів було у нас.
Мы не верим уже никому, потому что у вас кто-то поменялся, никто. У вас те же работают. Приходят, только собирают, знаете, как идиотами нас считают. Просто идиотами. И все хорошо. Очередно, партийный директор, приходят, проверяют. Уйдите, у меня своя прокуратура. У людей свои прокуратуры, понимаете? А держава в нас туда-сюда. И у нас никто не наказан. Эти же люди работают, получают звездочки. И вы говорите. И даю. На жаль, не ролі. Ви знаєте, я почула це чудове прізвище, яке мене переслідувало, в принципі, кілька років ще до Майдану. Бо я свій власний Майдан вистояла 4 роки. Мене звільняли і що не робили, і все, до речі, під прикриттям. У нас взагалі пан Галус є такий прокурор у міській прокуратурі. Я, на жаль, його не знаю особисто, так не бачила, тільки знаюся з його мамою, яка має дві недовіри колективу, щоб не працювати в цьому театрі. І нарешті, коли вона потрапила під скорочення, вона судиться з театром тепер. Вона тепер судиться. Ну, така золота палочка, знаєте, Галус у нас був. Не можна було взагалі нікуди тикнутися. От я, наприклад, не буду багато говорити, тут є дуже багато чого про корупцію, про Трунову пані нашу велику, яка пройшла. Ось ілюстрації, які один можливі. Факт, пані Ліс, один факт. Ось, наприклад, було, я сказала, мене звільняли, щось зі мною тільки не робили, але мене й били. Бувший директор театру, нині покійний, пан Данчук, бив. Ось травмкарта. Усе є. Написала в міську прокуратуру. Відповіли мені. Я просто хочу звернути увагу. 10.01.13 про досудове розслідування за підписом Львовського. Тобто досудове розслідування передали слідчому МВС. Ну, одним словом, пані Баштанюк. Є такий слідчий у цій. Але пані Баштанюк ходила під, так би мовити, прокурорським надзором Галуса. Як ви думаєте, чим закінчилося розслідування? А не вгадаєте, я по сьогоднішній день теж не знаю. Ви знаєте, я по сьогоднішній день теж не знаю. І коли я через півтора року, десь рік, можливо, 3 місяці, звернулася до пані Оксани і кажу, пані Оксана, ну то мене допитували, Денчука допитували, ну зробіть якісь, вже свідків допитували, ну вже давайте напишіть хоч щось. Вона каже, як? Я закрила справу. Кажу, чому? А як? Ну тому що немає доказів. Ні, ну це мені зрозуміло, тому що вам так сказав Галус. Ви знаєте, що я почула у відповідь? Спочатку така ревізорська пауза, потім, а що я можу зробити, він мій начальник. От так мені було сказано. Буде пані Оксана, отак їй нагадаю. І будь-хто. І я хочу, я розумію, я все розумію. За 20 з лишнім років у нас прокуратура перетворилася на самий корумпований, чи якийсь боязливий, боягузливий такий орган, що вони всього бояться, бояться прийти, бояться спитати, бояться винести якийсь вирок. Я не знаю, що вони перетворилися, але тільки не в той орган, який мусить стояти на охороні закону, порядку якогось. Про що ми можемо далі взагалі говорити? Я не беруся там про кваліфікацію говорити нікого, але так склалося, як склалося. Пані Раїсо, була прекрасна відповідь, слідча, видно, недосвідчена. Треба було дати простеньку відповідь. Бив, значить, любив. Дивіться, ми зараз так вже розглядаємо якісь певні конкретні випадки, які стосуються певної конкретної людини. От мені от цікаво трошечки інше, бо ми зараз у прокуратура, але є ще міліція. Да? Зокрема, працівники УБОЗу беруть когось, затримують під час отримання хабаря. Так? Принаймні, про це звітують, а потім або справа не доходить до логічного завершення до суду, або в суді фактично вона розпадається. От у мене питання, це все ж таки десь недопрацьовує міліція, коли викривають якихось хабарників, да? Або все ж таки суди потрібно, бо ми не раз вже говорили в цій студії на різних інших ефірах, що потрібно там провести абсолютно таку повну люстрацію суддів, да? Бо інакше нічого. Якщо
Я знаю такі навіть приклади, там спілкуюся з тими самими правоохоронцями, які кажуть, ну ти робиш, а до суду доходу на все розвалюється і ну просто не хочеш нічого робити. От ваша думка. Добрий вечір, студія. Дякую за запитання. Я особисто не знаю про такі факти, коли робиш і результатів немає. Можливо, мова йде про якісь конкретні факти, і якби ви нам їх повідомили, то я би міг дати вам конкретнішу відповідь. Справа в тому, що за минулий рік співробітникам управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області викрито 47 фактів кримінальної корупції. До відповідальності притягнуто за вироками суду 17 чоловік. Я вам скажу, дійсно, за цими справами жодного реального терміну, скажімо, суди обмежилися лише іспитовими термінами. Можливо, це є, можливо, і такий стан речей і породжує такі настрої в суспільстві. Але, як говорив мій колега, я хочу сказати також і підтвердити, що Україна правова держава. І тому рішення про те, чи винна особа і наскільки вона винна, рішення про обрання міри покарання приймає лише суд і виключно суд. І тому, якщо якась сторона не згідна з рішенням суду, вона має повне право оскаржити установленому законному порядку. Добрий вечір, студія. У мене є така маленька репліка к товарищу прокурору. Мені вас чуть жалко, що до вас там сьогодні посипались всі шишки. Но ви неправильно говорите, що є, от кому-то ви сказали, що є звернення, люди можуть обращатися к вам. Ми лично приходили к прокурору області на прийом. Він нас не прийняв, тому що или його не було. Виходять, там взагалі стоять старенькі дедушки, ніхто нікого не приймав. Поки ми в Фейсбуці не написали лично прокурору України, що коли ми можемо попасти к прокурору області по кримінальним питанням, по определенным, і тоді нас прийняли. Нам позвонили, сказали, що до вечора ви можете в будь-яке час приїхати, ми вас чекаємо. Ми приїхали к заступнику прокурора, я, чесно, не пам'ятаю фамілію його, ми побеседували з ним. Потом мы пошли от него к губернатору, потом пошли к начальнику СБУ. То есть мы так организация общественная сделали такой визит вежливости. И к вам хотел бы я поинтересоваться, мы написали официальное звернення про коррупцию в пенитенциарной службе в Хмельницкой. Как вы знаете, генерал, который руководил этой службой на протяжении 15 лет, это люди, которые живут в шикарных особняках, он державный чиновник. Это разворовывали, осужденные не кушали, осужденным отключали свет, им за деньги их кого-то делали смертельно больными. Мы писали действительно вам письма, вы писали вам, мы писали Шокину, мы сейчас сделаем это еще раз. Повторное звернення, потому что нам никто не ответил. Я знаю, что ребята с милиции занимались пенитенциарной службой. Мне вот интересно, как и к вам вопрос, и вот к сотрудникам милиции, что сделано вообще по пенитенциарной службе, по руководству? Там их 3-4 человека главных, которые... Ну, вы можете подъехать, вы же там соседи, вы в одном здании, вы, наверное, с ними кофе пьете, я, наверное, так думаю. Но вы видите, какие машины стоят у них на парковке. И мне интересно, какие сделаны шаги, кто отстранен, порушено криминальное провадження против хоть кого-нибудь по этой службе, потому что из руководства, потому что на протяжении 5 лет, даже, скажем, Януковича, эти люди, ну, это люди, короче, это геноцид. Ведь там тоже сидят люди в тех тюрьмах. Это просто геноцид. Людей убивают в колониях, людей делают инвалидами, люди заражаются туберкулезом, они сидят все в одном месте, все. И если есть правозащитники, которые бывают в колониях, они это, ну, они это видят, они это знают. И когда приезжает ваш начальник, прокурор области, во всех тюрьмах, колониях включается резко свет, делается резко тепло, когда все уезжают, все опять выключается, и люди не кушают мясо, это все воруется. Люди не топятся вообще, нет, зимой, вы говорите, мы в одежде, а там вообще холодно всю зиму было. И когда заходит прокурор, который приезжает, есть такой Стасюк был, по-моему, в Шепетовке, если я не ошибаюсь, такой прокурор. И почему так вы сидите в куртках? А люди объясняют, ну, мы с работы пришли, а никто не топит. А уголь, колоссальное потребление угля. То есть идет воровство в этой службе. Мы пишем, обращаемся, мы поедем даже вплоть, мы поедем до генерального прокурора с материалами, если вы не будете ничего делать. Вот недавно вы видели, как Порошенко лично говорит, есть факты, давайте бумаги. И человек передал факты. Вы хотите, чтобы мы возле Банковой ждали президента страны? Только там будет ваша фамилия, если вы не наведете порядок в пенитенциарной службе. Я хотел бы вот узнать, что делается. Расскажите вы хотя бы, если знаете информацию. Перш за все, що це питання, воно перебуває в постійному полі зору органів прокуратури. Ви знаєте вимогу закону, що установи виконання покарань відвідують систематично, а це така вимога є, що щомісячно, безпосередньо, я безпосередньо відвідую установи виконання покарань. І ці факти, які ви говорите, окремі з них, вони дійсно мають місце. І на ці факти прокуратура принципово реагує. Ми пишемо документи реагування, ми фіксуємо факти порушень і... Повірте мені, за окремими з ними працівники пенітенціарної служби несуть дисциплінарну відповідальність. Це до наказу був? До дисциплінарної відповідальності однозначно. Я вам можу навести кількість... Кримінальна
Значить, за фактами, ті, що ви говорите, значить, не всі. Якщо ви говорите про працівників пенітенціарної служби, які притягнуті до кримінальної відповідальності за факти хабарництва, то такі факти були. Працівники кримінально-виконавчої інспекції отримали кримінальні справи кримінальні провадження направлені до суду. Що стосується їх конкретної вашого звернення, я думаю, воно без сумніву перевіряється на сьогоднішній день. Перш за все, я знаю, що проводиться перевірка департаменту виконання покарань зараз, тут, на місці. Зараз призначений департаменту, призначений виконувач обов'язків обласного підрозділу. Він безпосередньо підпорядкований департаменту центрального апарату. І, відповідно, всі питання вирішує він. Ми, органи прокуратури, не вправі втручатися в керівництво. Ми фіксуємо порушення, вживаємо заходів до їх усунення. А факти, які були, що стосуються корупції, вони дійсно були, наприклад, факти адміністративної корупції, зафіксовані цьогоріч, притягнуті до адміністративної відповідальності за корупційним протоколом. Торік притягнуто до відповідальності цього року направлено до суду працівників кримінально-виконавчої інспекції, ті, що питання стосуються департаменту виконання покарань. Тобто там, де є конкретні факти, і їх можливо зафіксувати процесуальним шляхом, і кримінальне провадження направляється тоді до суду. Товариство, повернемось до конкретних фактів, тому що в студії є люди, які говорять про конкретні справи. У нас в студії сьогодні присутній, мабуть, рекордсмен і чемпіон України по боротьбі з корупцією в правоохоронних органах – це Олег Повадюк. Добрий вечір, громада. Дякую. Значить, я Олег Повадюк, хмельничанин, до 2002 року голова правління ВАТ «Хмельницький комбінат хлібопродуктів». З 2002 року по 2012 рік я і моя сім'я проходило Хмельницькою обласною прокуратурою кримінальне переслідування замовне, яке закінчилось закриттям даної кримінальної справи. Тобто на сьогоднішній день я перед вами як реабілітуюча людина, тому що я більше 10 років був то на підписці, то в СІЗО, і фактично знаю, як там холодно і різні ці ситуації бувають. У 2000 році я голова правління, по дорученню Фонду держмайна України провожу приватизацію Хмельницького комбінату хлібопродуктів і получаю перший піддих. Знаєте, що таке піддих? Михайло Васильович Чичитов, сьогодні вже є спитати, на жаль, з нього нічого не зможу, виносить розпорядження і скасовуючи приватизацію. Значить, вся ситуація стояла про те, щоб я віддав своє майно, тому що на мені, на моїй дружині, на моїх синах була певна кількість акцій. Частина, значна частина цих акцій була викуплена на фондовій біржі. Розумієте? До сьогоднішнього дня цих акцій немає, вони кудись пропали. Фактично, оказується, що накладався арешт. Я ж навіть не був в статусі підозрюваного чи там обвинуваченого, а була просто фактова справа. По фактовій справі наклали арешт на все моє майно і фактично відняли всі акції. Потім оказується, якщо так просто розказати простим людям, я думаю, що нас послухають хмельничани і будуть знати, як це віднімалося. Значить, по замовленню групи людей, на сьогоднішній день це можна назвати організованою злочинною групою, робиться така дія, накладається арешт, однією рукою наклали арешт, я своїми акціями не можу нічого робити, ні продати їх, нічого не вирішити. А другою стороною, відповідно до законодавства України, до чинного, повинні ці акції були просто описати, протокол скласти, людей взяти для цього і ці акції передати на зберігання до Національного банку України. Оказується, його не передали до Національного банку України. На сьогоднішній день рішеннями трьох судів, це значить нашого Хмельницького, нашого апеляційного і вищого спеціалізованого, так вже по 2012 році прийнято рішення про те, про незаконність мого кримінального переслідування. Вирішили повернути мені 150 тисяч гривень майнової шкоди і кажуть це. Так що я вибачаю, що я, можливо, обіцінно сказав. Постійно в мене є відписки, їх також десь порядка 20 штук є заступників прокурора. Правда, деякі вже попали, Мартиненко, по-моєму, і інші, попали під люстрацію чи під закон України про очищення влади. І тому я прошу читати чи рахувати на сьогоднішній день мою заяву офіційною, відповідно до корупційних дій
Хмельницької обласної прокуратури при розслідуванні, провадженні і віджаті, чи ми формулюємо в правильному руслі, привласненні арештованого майна, які належали мені та членам моєї сім'ї. Все, дякую. Запитання до пана Віктора і до пана Сергія. Дивіться, бідою України, найбільшою бідою, являється корупція. Всі про це говорять. Міняється влада і народ, і всі говорять про це, так? У мене є питання до вас. Який фонд заробітної плати прокуратури Хмельницької області, вашої служби по боротьбі з економічними злочинами, утримання приміщень, уборщиці, оце все докупи збити. І скільки коштів ви вернули, ваші служби, в бюджет держави від тих корупціонерів, від економічних злочин? Чи варто народу, от я платник податків, ви на мої податки, розумієте, на податки тих людей, які вже старші, чи варто нам вас утримувати? І питання, лакмусова бумажка для прокуратури. Справа Червонюка. Мажорик, який вбив людину, і батьки, якого витягують за вуха. Женять на бабусі, дітей по його віку йому роблять. І що робить прокуратура? І де сьогодні Червонюк? І чому це все так відбувається? Це лакмусова бумажка прокуратури Хмельницької області. Розумієте? Це та справа, яку громадськість тримає на контролі. І ще одна справа, економічна справа. Це ближче до УБЕП, а ну прокуратури теж стосується. Півтора року назад громадськість звернулася в прокуратуру Хмельницької області відкрити справу щодо крадіжки зерна аграрного фонду. Одною аграрною компанією Хмельниччини. Ми змогли її відкрити тільки через Генеральну прокуратуру, коли самооборона Київського Майдану прийшла туди в гості і сказала: «Йошкін кот, починайте працювати». І вони відкрили ту справу. Тільки завдяки тому, що ми звернулися, ця компанія буквально через кілька тижнів, коли вже мали виїхати, а волокіта була, затягувала справу, купила в державі на 52 мільйони того зерна, яке зберігалося якоби в неї. Вона її фактично вкрала. Але потім справу закрили за недоказаностю, розумієте? Тобто компанія, на яку ми показали, купує зерно, яке в неї лежить, фактично, щоб спригнути з відповідальності. І справу закрили за недоказаності. То яка ефективність вашої роботи? Перепрошую, ми разом в контексті. Одне питання, справа в тому, що ми з Алімом Володимировичем були співзаявники по даній заяві. Дійсно, було внесено в ЄРДР, не дуже просто, пропонувалося бувшим обласним прокурором розбити на різні провадження по районах, таке інше. Ну, тобто, така була гра кішки-мишки. А тепер є звернення аналогічні по тій самій компанії, по причетності одного з народних депутатів до тієї компанії. Теж потрібно провести перевірку по виділенню коштів на будівництво доріг. Ви знаєте, це така тема, де заробляються мільйони. І сьогодні схеми відмивання цих коштів ми бачимо на обличчя як результат. І ті провадження чомусь зникли. Нам стверджували, що вони не надійшли з Генеральної прокуратури. І знову, за допомогою своїх колег, після дзвінка з Генеральної прокуратури, ті звернення знайшли. Знайшли б, тепер ми звертаємося. Так, давайте дамо так. Можливість. Скажіть, будь ласка, я хочу назвати конкретне прізвище. Лабазюк Сергій Петрович. Скажіть, він дає фінансову допомогу охоронних органам. Чому сьогодні обласне УВД, прокуратура до логічного завершення не можуть довести жодної справи? Абсолютно. В чому секрет? Перше, щоб зняти питання, що стосується цього резонансного ДТП, яке було на Хмельниччині, так? Щоб довести до відома громадськості, що саме завдяки позиції принципової прокуратури, ось нещодавно вищою апеляційною касаційною інстанцією, так, за апеляцією прокурора, за касаційною скаргою прокурора прийнято рішення про скасування незаконного вироку, якому було призначено занадто м'яке покарання, так, і направлення справи на новий судовий розгляд в апеляційну інстанцію. І зараз вона буде розглядатися по-новому, і позиція прокуратури, ви знаєте, яка вона, мабуть, є, вона є принципова, є більш суворіша міра покарання, ніж, звичайно, застосував суд першої інстанції. Що стосується фонду оплати праці,
і затрат, які витрачаються на прокуратуру, ну, повірте, я не володію такими цифрами. Хочу сказати одне єдине, що, мабуть, якщо на засадах самоокупності створювалися всі органи, то тоді, мабуть, в державі вони б жоден з них не існував. По питаннях іншого, які звучали характеру, я що можу сказати, що якщо є конкретні звернення, конкретні факти, які відповідають вимозі статті 214 Кримінального процесуального кодексу, тобто є достатні дані вважати, що скоєний відповідно злочин, то досудове розслідування проводиться. Але зрозумійте, що для того, щоб сформувати доказову базу, довести це питання до суду, потрібні визначені здобути докази встановленому з процесуальним законодавством порядку. Іншого шляху немає. Направити до суду чисто голослівно без доказової бази неможливо. Можливо, в цьому існує відповідь на ваші питання, які проблеми. Хочу похвалити прокурору. Прокуратуру, ви дуже чемно всіх громадян завжди приймаєте. Тут було зауваження, що не могли потрапити на прийом до обласного прокурора. Ну, тому що є графік прийому громадян. Я, коли приходила в прокуратуру, завжди я попадала на прийом, це давайте було без проблем. Говорити сьогодні. Але коли гарно приймають в обласному передача, УВД, так я розумію. Передача на якісь з'ясування стосунків з прокуратурою. І в прокуратурі приймають дуже гарно, міліцію. Але потім не вирішують проблем. Я бачу в цьому корупційну складову. А давайте я вам дам свій мікрофон, ви будете ведучою. Да? Бо я, до прикладу, не можу задати запитання, яке мене цікавить, я думаю, цікавить багатьох. Ми зараз говоримо про якісь глобальні речі, високі матерії, про корупцію в вищих ешелонах і серед народних депутатів також. Це, зрозуміло, це дуже важливо. Але є інші, більш такі, які не всі помічають, да, моменти. От, до прикладу, мене цікавить, корупція, хабарництво в лікарнях, дитячих садочках, школах, вона нікуди не зникла, абсолютно. Я розумію, що можна говорити довго і нудно, не давай, і так далі. Да? У нас був один начальник обласного управління ДАІ, який завжди казав, ну так не давайте автоінспекторам, це дуже хороша позиція. От, і от мене цікавить все ж таки, я не кажу, як там, не питаю, як борються з цим, ну, в освіті чи медицині, мене цікавить все ж таки, от в мене таке враження, ну я, до прикладу, я не даю, да? Ось, я знаю, що робити в таких випадках. А от я хочу почути, щоб, можливо, хтось фахово відповів, як правильно вести себе в тому випадку. Коли ти приходиш, до прикладу, влаштовувати дитину в дитячий садочок, або приходиш в лікарню, і тобі кажуть, там, ну, елементарно, там, анестезіологу 700 гривень, да, дати, чи 800. В кого є, можливо, він не буде з цим гратися, там, ну, щось вгадувати, він дасть, і все буде нормально. А в кого немає, він не знає, хто, що робити, він позичає гроші просто. Да, от, можливо, хтось з вас от має відповідь на це запитання. От як до людей достучатися? Будь ласка. От. Валерій Хома, я, можливо, зараз буду викличу на себе ваше десь, можливо, непорозуміння, і, тому що я притримуюсь саме протилежної до вас позиції щодо не маєш, пожич і дай. І це нормально, я притримуюсь протилежної позиції. Як ви чули, я тут представляю такий національний громадський рух ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів. І саме в тому, в позиції кожного українця, кожного тут сидячого, від, і всіх більшості критичної маси українців, залежить від того, чи ми будемо жити в новій, некорупційній державі, чи ми будемо продовжувати констатувати оці системні такі прогріхи або гріхи нашої влади, і верховної, і урядової, і на місцях, і в правоохоронної структури. Насправді все залежить від нас. І це доведено статистично, і це доведено прикладами інших держав, які побороли корупцію. Що це залежить від громадян, від критичної маси. Хочу вам сказати, справді, ми даємо, ми, я себе теж туди приєдную, хоча я не даю і не беру, багато років, дуже багато років. І але насправді ми, тому що хочу себе не від'єднувати від народу, даємо в медицині, в освіті, я викладач з 15-річним стажем, даємо в правоохоронних органах, я правоохоронець з 15-річним стажем, ми даємо в будь-якій сфері, в ЖКХ, де би ми не були, кругом люди дають хабарі. Є навіть люди, які в тролейбуси платять не гривню 50, а гривню так, без квиток. Так, висловлюючи нібито своє таке, ну, не знаю, псевдомилосердя до кондуктора. До кондуктора. Я не знаю, чи тут не оголошувалися такі цифри, але ви знаєте про них. Всесвітньо відома організація, міжнародна організація, яка робить моніторинги щодо
корупційної складової в країнах, Transparency International, вона давно вже Україну відносить за своїми даними десь позаду, там, знаєте, в залежності від тої критеріїв, які вони застосовували, то ми були там на 174-му місці, то ми там трошки зменшили критерії на 132-му. З такими країнами, як Буркіна-Фасо, С'єра-Ліоне, Афганістан, Пакистан, в тому числі і Росія, до речі, там Киргизстан, в тому числі. І основним чинником, помітьте, не корупція політична, який спричиняє до корупції, до нашої корумпованості такої загальної, не політична, не урядова. Є і побутова, і інші там, можна сказати, крім кримінальних і юридичних, якщо складові, адміністративних складових. Але основним чинником є терпимість нашої нації, нашого народу до корупційних діянь. Терпимість і готовність. Не так давно демократична ініціатива, громадська організація робить опитування по різних позиціях. Чи ви, як ви відноситесь до хабарів? Чи ви будете давати хабарі, якщо це буде стосуватися вас, чи ви давали хабарі і так далі. І якщо взяти всю статистику, яку вони підрахували по цих всіх даних, то майже 100% наших громадян готові давати хабарі. А якщо він знаходиться на відповідній посаді, то він, звичайно, готовий брати ці хабарі. Питання якраз в тому, от той начальник, він, звичайно, захищав себе, честь мундира, честь відомства, але десь була і правда, знаєте, щоб не давати хабарів. Якщо серед водіїв, от ми займаємо так, бо це статистика і це приклад країн, які подолали, я ще раз кажу, з'являється кількість серед водіїв, критична маса, які не дають, і відповідно, раз вони не дають, слухайте, це взаємопов'язано. Це якраз ці активні люди, які займають активну позицію, які тоді дивляться, а чи правильно в нас знаки розставлені? А чи правильно у нас розмітка? Я дякую. А чи правильно, але такої критичної маси, а чи правильно у нас патруль стоїть? І це все системно приходить. І тоді ця система починає виздоравлювати, виліковуватися від цієї хвороби. І це ціла країна. Я вам хочу сказати приклад. Дайте от відповідь. Що робити, якщо в садочку, в лікарні, в школі просять гроші? Просять в лапках, да, бо, як правило, на них то ж не вимагає, що просять. Робити. Куди йти? Міліцію, в прокуратуру, в СБУ або одразу до всіх писати? Ні, я все ж таки хочу закінчити свою думку. Верніше, відповіддю на ваше питання. Кажіть. Моє перше, дивіться, я не з Марсу прилетів. Я живу в Україні, я тут родився, в Хмельницьку. І я теж маю дітей, я маю батьків. Я ходжу де потрібно, і я вам ще раз кажу, можливо, я так точно, як пам'ятаю, свідомо, це 15 років, а може й більше, я не даю і не беру хабарі. І мені кругом приходилось звертатися. Якщо ви вважаєте, що ви хочете вирішити свою власну проблему, і це може бути навіть операція, за рахунок хабаря, то, будь ласка, ви можете дати цей хабар і далі годувати того монстра, який потім на Майдані і там в АТО вбиває наших же людей. Або за рахунок п'яних водіїв. Годуйте цього монстра. От вам відповідь. Прийміть рішення для себе. Я не даю хабарі. Куда ні при яких йти? Обставинах. Куда йти? Люди не давати хабарі. Не це давати перше, хабарі. І друге. А потім, якщо від вас друге, далі дивіться. Вимагають, в нас дякую. Є достатньо... А друге питання. Слухайте мене. Люди, я якщо кажу, куди йти. Я кажу, куди йти. Кажіть. Ну, ви дуже довго кажете. Я б вже не пішов отак от слухати. То вибачте. Я вам от ще раз кажу. Не давайте раз. Потім, якщо у вас є конкретні дані, намагайтеся зафіксувати їх. І, будь ласка, до панів, які сидять поряд мене. Останні, так сказати, вже добити їхні профнепридатність. Я оголошу номер кримінального провадження, яке прокуратура Хмельницької області відфутболила в рамках чинного КПК, де в неї є обов'язок по внесенню відомостей. Значить, кримінальне провадження номер 120-152, я зараз подарю прокуророві номер, 420-140-697. Воно стосується бувших мерів міста Хмельницького Приступи і Мельника, їх секретарів Ліскова і Чернилевського за незаконне відчуження майна громади міста Хмельницький і землі. Значить, доблесна прокуратура після звернення відфутболила в порядку звернення громадян. Ну, як звична тенденція, згідно з 214-ї, де, як я казав, нема права, а є обов'язок прокурора. Тільки за другим заходом через суд територіальна дружина порушила це кримінальне провадження. Значить, і тому я дарю вам цей номер кримінального зал провадження. Аплодує. Да, зал аплодує.
Я дарю вам цей номер кримінального провадження, щоб ви знали, що навіть, я до чого це веду, шановні, тому що Януковича усунули за новий КПК, і прокуратура про це не говорить. Чому? Тому що по новому КПК від кримінального переслідування на території України не має права імунітету ніхто. Саме стаття 6 чинного КПК пише, що кримінальне провадження провадиться щодо будь-кого. Єдиний, це другий пункт цієї статті, говорить про те, що кримінальне провадження, імунітет має статус тільки дипломат. І прошу ще раз звернути увагу, що не працівник дипломатичної місії, а тільки дипломат, бо він має статус іноземної держави. І таким Дякую. Чином наші прокурорчики... Дякую, ми так... А як це Януковича усунули за КПК? Ви що тут займаєтеся? От таке... Ви про що? Значить, ви... Значить, ви, будьте добрі, ви візьміть КПК, я вам щас дам прочитати. КПК, може, і має дійсно, але Януковича усунули за КПК. От в мене запитання наступного характеру. Невдовзі, наскільки я розумію, питання корупції буде займатися антикорупційний комітет чи антикорупційне бюро. От в мене з одного боку, я розумію, можливо, це правильно, але з іншого боку, от в мене є така засторога, да, внутрішня. А де гарантія того, що в цьому антикорупційному комітеті чи бюро, да, будуть працювати саме ті люди, чесні і порядні, а не ті, які будуть, ну, кришувати ту саму ж корупцію? От. Можливо, ви впевненості, що я помиляюся, да, чи я даремо боюся, може ви розвієте, будь ласка. Любу структуру, ви внимание, да, хоч от прокуратуру, міліцію, СБУ, налогове, то есть ті структури, які займалися, ну, боротьбою з корупцією в нашому государстві, да, там живуть обичні люди, працюють обичні люди. Сейчас йшла річ тільки об уголовній корупції, да, которая, собственно, прописана в уголовному законодательстві і в Уголовном кодексе есть две статьи – взятка и злоупотребление должностным положением, да, которые имеют оба преступления, составляющие коррупцию. Вот. Но вы правильно сказали, что коррупция есть не только в органах прокуратуры, в органах милиции, в органах СБУ. Вот. Прокуратура, коррупция есть на каждом шагу, да, начиная от трамвая и заканчивая там, медицинскими учреждениями. Самая большая проблема в том, что у нас борются государственные органы, да, с коррупцией. Сейчас, после революции достоинства, появилось очень много гражданских объединений, гражданских организаций, которые уже заставили и научили прислушиваться власть к своим требованиям, к своим заявлениям. И, наверное, победить ее могут коррупцию могут в нашей стране только гражданские организации на сегодняшний день. Своим влиянием, своим давлением, своими заявлениями. Правильная фраза, не надо давать взятки, да, это самый первый шаг от того, что, ну, дело в том, что у нас очень многие люди не знают, как обойти, да, чтобы не давать взятку медицинскому учреждению, достаточно получить медицинскую страховку. Никто не знает, что она работает в нашей стране, она действительно работает. Вот, допустим, в Киеве с этим проще, куча платных клиник, куда, заплатив раз в год 500-600 гривен, вот, ты можешь обслуживаться без очереди в нормальных этих, не надо никому давать взятки. Люди очень многого не знают. Но самая большая проблема коррупции, наверное, в нашей стране, это не то, что она существует, а то, что она плодится каждый день. И плодит ее власть на сегодняшний день. Начиная от повышения коммунальных тарифов, да, сейчас каждый человек ищет вариант, как платить меньше, правильно? То есть, начиная от того, что он будет счетчики отматывать, и заканчивая тем, что он будет давать заказчикам денег. Вот. Сейчас наплодили военкомов, да, 10-15 лет назад, 5-10 лет назад. Никто не думал, что военкому можно принести деньги. Сейчас их ужали настолько предприниматели, что предприниматели носят деньги за то, что в областной администрации по сей день лежат мобилизационные задания 2009 года, а у нас год уже идет война на Украине. И военком сейчас стал серьезным человеком, потому что если учитывать мобилизационные задания, то директора и узких специалистов с предприятия забрать не могут, могут забирать грузчиков, ну, то есть неквалифицированную рабочую силу. Про это предприниматели не знают. Вот. Мобилизационных заданий нет до сих пор, хотя, ну, обращались и у Семчишина были по этому вопросу. Никто этим не занимается. Это еще одна составляющая коррупции. И каждый день плодится что-то новое. Если брать во внимание, допустим, органы прокуратуры и прочего, то, наверное, начинать надо все-таки не с них, а начинать надо с судов. Почему? Потому что суд у нас все равно является последней инстанцией, правильно? И то, что говорили сейчас, от взятки, там, злоупотребления, прочее, прочее,
Тут есть еще такая вещь, как палочная система. И когда есть, вот надо сделать прокурору взяток в год 20, да, и довести их до суда взятками, а не мошенничествами или злоупотреблениями, 20. И начинаются решалово с судом. Неквалифицированный следователь может собрать материал, как попало, доказательства предоставить суд, какие попало. Обвинитель договорится с судьей для того, чтобы это как-то пропихнуть, чтобы палку поставить. И даже если в апелляции отменят, палка уже у прокуратуры есть. Это тоже коррупция. Вот. Если брать депутата... Скажите, вот створення антикорупційного бюро, воно може змінити ситуацію? Ще одна палка. Совершенно верно. Нет, чтобы вы понимали, я же еще раз говорю. Антикоррупционное бюро на сегодняшний день, то створено в каком-то виде, да, не национальное антикоррупционное бюро, о котором трубят во всем, во всех СМИ и прочее, оно не заработает никогда. Это я могу здесь сказать ответственно, но, по крайней мере, в ближайший год точно. Потому что под национальное антикоррупционное бюро, то, которое муссируют и обсуждают, нужно поменять Конституцию, Уголовный кодекс, Уголовно-социальный кодекс, административный и прочие документы. Этого никто в государстве делать не будет. То есть законодательную базу полностью, фактически? Полностью, да, полностью, под ноль. И это появится еще одна смесь прокуратуры с СБУ, куда можно будет точно так же попасть за деньги и точно так же решать вопросы, вот вы совершенно верно сказали. Антикоррупционное бюро, которое сейчас в нынешнем виде, вот, это, наверное, все-таки больше взаимосвязь между органами власти и органами и гражданскими организациями. Именно к этому стремимся. На сегодняшний день создана площадка противодействия и запобеганию и противодействию коррупции, куда вошли послы иностранных государств, в частности европейских, посол Америки вошел, депутаты Верховного Совета, высокопосадовцы правоохранительных органов. То есть сейчас это должно как-то заработать. Но еще раз повторюсь, основное это люди, не организации, не общество, люди, да, конкретно вот громадские активисты, которые показывают, и, где проблема. Я думаю, после этого зампрокурор задумается, и все вопросы, которые здесь были озвучены, я уверен, что они будут подняты и рассмотрены по-нормальному. Общественные организации, которые давят на те же органы власти, на тех же силовиков. Вот именно вот этот момент может заставить работать против коррупции. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній четвертий випуск ток-шоу «Сцена. Люди, давіть і додавити». Побачимось у суботу. Дякую.